акцент. Ты усвоить начал, да? С атакой булы, да? Ну, тут разрушение пришло уже. Там уже связки растянуло, наверное, и мениски перервало. Но сейчас оно начинает зарастаться, питание туда пить. Только если бы оно выровнялось, все, это было бы хорошо. Но может стать и легче, не болить, но может не выровняться. Вот то тоді вам не везе. Понятно? Везе, от не кажет мені. Я розказую як хорошу правду, так і погану. Хорошо. І зростається, і випрямлюється. Зростеться, воно зростеться, тільки воно може не розправитися. У мене була бабушка, 78 їй було. І в неї одне коліно зігнулося, отак, як оце у вас. А одне ні, боліли обидва. А я лічив старшу сестру. І вона розказує, що так і отак. Може, каже, заїхати. Я тоді ще їздив по виїздам до сестри. Бо вона теж там на якомусь ще на четвертому етажі, п'ятиэтажки. Чи п'ятий, та ні, четвертий. Ну, можу, приїхав, а вона така, як божий одуванчик, худенька, маненька. І оце ж болить так. Я тільки поправив, ще масаж наробив. Раз, одне коліно перестало повністю, а друге наполовину. Так от, а то вона вже ні в магазин, нікуди не може піти. Все, сидить. Так от. Поробив я сеансом 10, і воно тріщало так внутрі це коліно, і воно випрямилося. Випрямилося, я ж удивився, думаю, нічого собі. Тільки що воно тріщало. То хорошо, що воно тріщало, ну як хорошо. Говорить о тому, що там уже хто знайшов то коліно, якщо там так тріщить. Воно і тріщало, значить там щебенка насипано. Я тут ще не чув, що так тріщало. Ви хоч самі чуєте, але я ще не чув, як воно тріщить. А от у неї тріщало, от туди. Так от воно підрівнялося, їй краще стало, почала вона ходити. Ну, каже, ну хватить лічитися, типу там. Ладно. І проходить десь неділі дві чи три, опять, видать, десь спина змістилась, хоп, коліно опять болить. Я не пам'ятаю, одне чи два. Ну, дзвонила вона опять, можна опять поробити, бо опять заболіло. Приїжджаю. А воно зігнулося опять. Починаю робити, легше їй стає. Ну вже як торий раз поробив, воно не розрівнялося. Боліть воно перестало, але не розрівнялося. І проходить года два чи три. Визвали мене опять до тієї сестри, що старша, вона на ходунках. Я її під лампічу, бо вона вже не може ходунки переносити. Клинять пальці. Да, пороблю їх нормально. Прийшла тетя, думаю, де я її бачу? Так це ж, каже, моя сестра. А, тоді я спомню, що це ж вона була з коліном. У нас людей мене багато, бачу, що знакоме лицо. І що, кажу, як діла? Це вже два чи три роки пройшло. Ну, каже, все ж бач, прийшла аж до Кіаза. От, виходить, від самоліта. Ну, у нас, це ж ви не знаєте. Ну, коротше, кілометра 4. Пішком вона ходить, каже, і на дачу ходю, поки нормально. От так і, хоч воно і погнути, ну воно перестало боліти. Ну в неї ж весу 40 кілограм чи 45, розумієте? А у вас? Це ж треба на це коліно підбити, і ще такий вес. Ну, якщо воно не болітиме, то воно і з таким весом не болітиме, то вже буде видержу. Треба тепер пустити туди питання, щоб воно починало там все зростатися, понятно? Щоб попідтягувалися зв'язочки, мишці, сухожилля. Тому що то воно зігнулося за того, що вже не було у нього питання, воно там розтягується, згинається, куди йому хочеться. Так, а заніматися нічим нельзя? Оце ось ікра краснюча. Ось тут воспалительний процес зараз. Заніматися? Ну, от якщо я сіжу, да, там сиджу. Ну, можете сісти так, щоб отак чуть-чуть ногами там, отак якось крутити. Ні, я сіжу, да, ровно на кроваті, ну, ноги в мене ровно, да? Ну. І я ділаю складку.
Что такое складка? Ну, когда ноги ровные, и я наклоняюсь грудью до колена. Нет. Нельзя. Сейчас ни в коем случае этого нельзя. Вы смыслите то, что я поправил. Нет, я вот так ходит, я стал носки не вдевать, даже не сгинаться. Вот так ничего не поднимать. Угу. Те, что назад, все можно. Вперед ничего нельзя, крутиться нельзя. Нельзя, да. Бо вы сейчас нас занимаете. Нет, а я не занималась. Вы же сказали нельзя. А я перевертаюсь, это я набег. Вы даже можете перевертаться и сместить то, что вот тут. Понятно? Ну, потому что вы же перевертаетесь, как медведь, воно ж болит. Я аккуратненько так. Аккуратненько. Може сместиться, може не сместиться. Угу. Можете в машину сідати, бо тут неудобно, і воно може ага. сместиться. А може не сместиться, як вам повезе. Все зболизано. Сейчас пока мы с сыном ничего не заниматься. Да нет, я что запитала. Надо сейчас дать питание, чтобы пришло, потому что все, что заниматься, может как лучше сделать, так и хуже. Угу. А экспериментировать не надо, потому что далеко вам ехать и дорого. Понятно? Угу. Чтобы эксперименты пробовали. Угу. Ну, все ось все было. Все. Да. Тут то все буде боліше. Ось все. На коліно дає. І в коліно віддає. Так. Понятно? Mm-hmm. Де коліно. А оце місто страдає із-за того, що тут то змістили. Отак воно затягує. Mm-hmm. І потім пішло. Ось все. Кульшовий суглоб. Mm-hmm. Та забедрений сустав. Ось все. Вот. Хорошо? Да. Ну не дуже, да? Хотелось мне матюкаться. Ясно. Це вот тут сейчас таке якесь воно розове. Кровокиска, ікра тоже воспалена. А отеки менше стали у вас, да? Да. Вот уж бачите, вы не говорите. У мене, ні, у мене вообще, знаете, какие отеки были от буквально там весной? Це просто, я не бачу, у мене як колбаска все было. Я вообще не знала, что делать. Я этот лимфодренаж думаю, ну что мне? А потом же я понимаю, что это в спине дело. И что? Ну вот я начинаю шукать. А то реабилитолог, то массажист, то это. Вот попробуй найди. Да, вот, вот. Пока не найдешь, вас 10 раз перекрутят, поломают. Хорошо, как не навредять, а просто будет разводить. А, это же вы сказали, что реабилитолог до вас ездит, да. Ногу развернули. Да. Ну и что? Что? Mm-hmm. Вы ему что сказали? Я ему сказала, все, не приходит. А он что сказал? Переворачиваемся. Хорошо. Барин хозяин, да? Не надо ничего разгинать пока. Мне как-то